У Донецькій області через постійні обстріли окупантів та викрадення техніки та зерна доволі важка ситуація з продовольством. З нами на зв'язку заступник начальника управління агропромислового розвитку та продовольчої безпеки Донецької області Олександр Сушко. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Розкажіть про забезпечення продуктовими наборами людей, які постраждали від війни. Чи вистачає продуктів? Як відбуваються закупки та як вирішуються проблеми з логістикою? Департаментом агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації в співпраці з Мінагрополітики України проводиться робота щодо недопущення виникнення на території області гуманітарної катастрофи. Зокрема, організована закупівлю товарів тривалого зберігання в умовах воєнного стану. Наприклад, було витрачено коштів державного бюджету для закупівлі та формування продовольчих наборів майже на суму 89 мільйонів гривень та закупівлі зерна пшениці 2 та 3 класів для переробки на борошно та також формування цих продовольчих наборів на суму 92 мільйони гривень. За рахунок коштів обласного бюджету майже на суму 500 тисяч гривень було закуплено м'ясо свинини та ковбасні вироби для безоплатної передачі населенню Донецької області для підтримки їх в цей складний час. А чи є у людей взагалі хліб? Бо ми розуміємо, що це теж дуже важливий продукт, який багато кому не вистачає, особливо під час обстрілів, коли руйнуються заводи, які випікають хліб. Довожу до вашого відома, що відповідно до доручень керівника обласної військової адміністрації розпочата і ведеться робота щодо взаємодії з суб'єктами господарювання, які здійснюють випікання та постачання хлібу та хлібобулочних виробів населенню Донецької області. На зараз, за нашою інформацією, працює в області 18 суб'єктів господарювання, які забезпечують виготовлення та виготовлення хліба, зокрема хліб простої рецептури. Проводиться робота щодо визначення їхньої нагальної потреби у борошні та у сировині для виготовлення хлібу і забезпечення нагальних потреб передчасно населення області. Дякую вам за відповідь. А скажіть, як відбувалася посівна? Бо багато полів забруднені мінами, нерозірваними снарядами. Чи вдалося взагалі на Донеччині хоч щось посіяти? Одним із напрямків роботи нашого департаменту це не тільки створення умов для продовольчої безпеки регіону і держави в цілому, а також це здійснення заходів щодо створення надійного підґрунтя майбутнього урожаю. Наприклад, на всій території Донецької області восени минулого року було посіяно озиме культурне зерно майже 395 тисяч гектарів, з яких на даний час проходить озименацію вегетацію весняну, і ми маємо площу 300 тисяч гектарів, яка знаходиться на території, яка контролюється урядом України і державною владою. Зокрема, на жаль, частина площ озимини, це майже 200 тисяч гектарів, знаходиться на тій території, яка охоплена активними бойовими діями або тимчасово не контролюється українською владою. Також є певна площа озимого ріпакованого зерну, на зерно, яка, урожай якого ми очікуємо в цьому році. Що стосується весняної посівної кампанії, то ці роботи проводились в умовах воєнного стану і ще досі тривають. Наприклад, ранній ярі зернові та зернобобової культури було посіяно на площі 38% від прогнозу такого
в умовах воєнного стану він дещо нижче. Сільськогосподарські підприємства області вже розпочинають сівбу соняшнику та кукурудзи. Наприклад, соняшнику посіяно вже 1,3% площ запланованих, кукурудзи цей показник складає 4%. Наприклад, триває сівба та садіння овочевих культур та картоплі. Переважно ця група культур зосереджена в господарствах населення. Це фізичні особи, які обробляють землю. Овочевих культур на даний час посіяно майже 17 тисяч гектарів, з них картоплі висаджено майже 15 тисяч гектарів. Ця робота ще триває. Попереду культури, які в травні місяці ми передбачаємо завершити сівбу. Це теплолюбиві культури, ну і пізні такі просипні культури, як соняшник, вже було сказано, і кукурудза на зерно. З овочами та зерновими зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація з тваринництвом? Розвиток тваринництва також є на нашій увазі, і ретельно ми спостерігаємо і надаємо цю можливу допомогу суб'єктам господарювання в галузі тваринництва. Наприклад, в галузі молочного скотарства і м'ясного скотарства із 17 суб'єктів господарювання наразі на підконтрольній українській владі території знаходиться 9 господарств. І поголів'я худоби у всіх господарствах налічується 31% від тої території, яка була на початку бойових дій. Решта території тимчасово окупована або на якій здійснюються активні бойові дії. Наприклад, в галузі птахівництва із 7 птахофабрик, 4 птахофабрики знаходяться на території України, яка контролюється українською владою. І проводиться робота щодо забезпечення яйцем населення Донецької області. Також є питання щодо проводиться робота щодо подальшого функціонування галузі свинарства. І з 5 великих тваринницьких комплексів 4 знаходяться на території підконтрольній українській владі. Вони мають поголів'я свиней в обсязі 325 тисяч голів. Це майже 90% від того рівня, що ми мали до початку бойових дій. Також ми проводимо моніторинг руйнувань тваринницьких приміщень, які були завдані внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Наприклад, руйнування і часткове пошкодження зазнали майже 10 суб'єктів господарювання, які займаються галузі тваринництва. Це по великій рогатці і худобі це 2 підприємства, свинарства 3 і птахівництва 4. І одне підприємство, яке займається вирощуванням кролів.